У Бучицькому районі відзначили День поля та саду. Поділитися досвідом на свято з'їхалися аграрії з усієї України. А місцеві хвалилися своїми здобутками і ділилися планами на майбутнє. Більше у сюжеті. День поля проводять уже 10-й рік поспіль, а День саду – вперше. Традиційно організувало свято підприємство «Бучач-Агрохлібпром». Привітати аграріїв зі святом приїхав перший заступник міністра аграрної політики Ярослав Краснопольський. Для нас, для аграріїв, тих, хто працює на землі, приїхати подивитися найкращі досягнення, найкращі результати всього того, що сьогодні є не тільки в Україні, а й в світі. А той приклад, коли одне із найкращих підприємств поєднало свої зусилля разом з однією з найкращих компаній у світі, як в дистриб'юції компанії «Сінгента», це показує про той приклад, як можна поєднати ті важливі речі для того, щоб досягати успіху. Якщо раніше на землях Бучацького району здебільшого сіяли різні сільськогосподарські культури, то зараз, окрім цього, ще й активно розвивається садівництво. Фрукти та ягоди з 2012 по 2015 роки посадили на 600 гектарах. Усе це саджанці, привезені з Європи. Планують виробництво 1 мільйона саджанців щороку. Тут також вирощують яблуні найкращих сортів. Бая Маріс. Цей сорт має дуже велику популярність для виготовлення чіпсів і будь-яких інших кулінарних страв. Ці яблука достигають у кінці вересня і зберігаються в звичайних умовах до січня місяця. Господарство заклало малинник площею 5 гектарів. Будують нові морозильні камери для зберігання продуктів і загалом планують збільшувати масштаби усього виробництва. Різні сорти, різні селекції, різна технологія, різна сільськогосподарська техніка. Люди спілкуються, люди вивчають технологію, обмінюються досвідом. І, напевно, тому сенс проведення День полів, тому що ти показуєш, що в тебе, а я їжджу до них і теж дивлюся, що в них. Місцеві аграрії наголошують, Тернопільщина завдяки родючим землям і працьовитим людям має хороший потенціал, який дає змогу розвивати область і бути прикладом для інших регіонів.